Привіт, друзі! Ви на каналі AgroMiniClub. З вами, як завжди, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові, корисні та цікаві відео. Вже багато з моїх підписників питають мене, чим краще підживляти сою. І так, як ви вже здогадались, тема сьогоднішнього відео буде про те, чим краще підживляти сою, коли вносити добрива та які потрібні добрива. Також в цьому відео я розкажу, як визначити візуально надлишок або дефіцит мінералів в даній рослині. Ну що ж, давайте розберемось в даному питанні, що, як, коли і скільки. Я хочу вам сказати, що додавання тільки самих добрив буде мало для того, щоб підживити правильно дану рослину. Тобто, є декілька факторів, яких потрібно обов'язково враховувати, щоб отримати максимальну кількість від добрив, які будемо вносити. Перше. Це визначити, які були попередники, друге – це ґрунт, на якому будемо сіяти, і третє – це добрива, які будемо вносити. Ну от дивіться, якщо ми визначимо, які були попередники, то будемо знати, скільки попередні рослини залишили добрив після себе в ґрунті, а скільки з цього ґрунту забрали. Тепер про ґрунт. Соя дає невисокий урожай на кислому і засоленому ґрунті. PH ґрунту, де буде рости соя, повинен бути 6,5-7. Сприятливі умови для вирощування цієї культури – це ділянки з нейтральною реакцією ґрунтового середовища. Тому ідеальним місцем для посадки сої є суглинний ґрунт. Ну і також соя пристосована для дозростання на глині і дає непоганий урожай на торфовищі. Ну і щоб отримати високий урожай цієї культури, важливо не тільки визначити найбільш сприятливе місце для вирощування, але також застосовувати мінеральні добрива, ну і потрібно дотримуватись термінів і норм внесення підживлення. І тепер про добрива. Підбирати добрива для посіву сої та її подальшого розвитку потрібно з урахуванням наступних факторів. Це провести аналіз ґрунту, бо залежно від виснаженості ґрунту, кількість необхідних добрив буде змінюватися. Тобто, якщо в ґрунті попередники залишили після себе значну кількість азоту, чи калію, чи фосфору, то після аналізу ми будемо знати, скільки вносити, щоб не було, ну як то кажуть, для рослини надлишку або дефіциту добрива. Є таке правило – забагато погано і замало погано. Також я хочу вам сказати, що це знижує затрати на закупівлю мінералів, бо, можливо, потрібно буде внести мінімальну кількість даних мінералів, а не так, як ми привикли, ну мішок 2 на гектар і буде добре. Ось дивіться. Для отримання 100 кг готових бобів необхідно приблизно 8 кг азоту, до 1 кг фосфору, 2-3 кг калію, 1 кг магнію і 2 кг кальцію. На початкових етапах вегетації соя росте повільно, тому кількість добрив повинна бути невелика. Гостра потреба цієї культури в підживленні настає в період цвітіння і наливу бобів. Я от вам наведу приклад. Багато хто після сходів починає спостерігати, що соя нібито зупинилася в рості. І як то кажуть, з того страху починають гаратати підживу, бо думають, що це через нестачу мінералів. Ну, вона не росте. Але насправді вона росте, але повільно. І так, друзі мої, найбільш затребуваний з усіх поживних речовин, які необхідні сої, це є азот. У період зростання рослини кількість азоту поступово буде збільшуватись і досягати максимуму. В фазі цвітіння і утворення бобів в період 2-3 тижнів до цвітіння і 2 тижнів після дефіцит азоту може призвести до зниження врожайності. Якщо кількість внесеного азоту буде вище норми, особливо на багатих ґрунтах, то культура буде занадто активно розвиватися і вона буде витрачати на засвоєння азоту занадто багато вуглеводів. Ну і як же визначити, коли бракує азоту? Ми побачимо нетиповий колір листя. Він стає блідо-зеленим, з жовтим відтінком. Листя змінюють забарвлення спочатку низу рослини, потім жовтизна поширюється на верхні листки. Бачите, тут ще раз можна підкреслити те, що потрібно знати, яку кількість та в який період вносити, щоб не було надлишку та дефіциту. Також багато хто, коли починає бачити жовті листочки, то починає зразу думати, що це захворюваність сої, і починає її лікувати. Але насправді це є просто недостача азоту. Тепер про фосфор.
Під час посіву сої фосфор є теж необхідним мінералом, оскільки ця культура отримує запаси даного елемента тільки з ґрунту і внесених добавок. Кількість фосфорних добрив залежить від культури попередника. Тому рекомендується вносити більшу кількість даного елемента під рослини, які росли в ґрунті перед соєю. Але тут потрібно пам'ятати, що фосфор у великих кількостях також може погано впливати на рослину. Для ґрунтів, добре забезпечених фосфором, доза повинна бути 50-60 кг на гектар. Для недостатньо забезпечених – 80-100 кг на гектар. Як же помітити нестачу фосфору візуально? В даному випадку ми будемо бачити, що рослини слабкі, запізнюються в рості. Листя в таких рослин мають темно-зелений або блакитно-зелений відтінок. Це ви замітите одразу. Також дуже важливим елементом є речовини, що містять калій. Їх необхідно вносити під час посіву сої. Це для того, щоб забезпечити оптимальний вміст калію і вологи в ґрунті. Для проростання насіння необхідна достатня кількість води і даного елемента в ґрунті. Тому насіння швидше та краще буде проростати. Коли є дефіцит калію, то ми будемо спостерігати уповільнення розвитку самого стебла. Крім основних поживних елементів, соя також потребує кальцію, магнію і сірки. Кальцій необхідний сої як в період висівання, так і під час вегетації рослини. Якщо буде дефіцит кальцію для даної культури, то можна відразу помітити зниження росту рослин, а кінчики коренів стають коричневими і починають відмирати. Соя споживає 50-90 кг на гектар кальцію. Також 20% цього обсягу необхідно вносити разом із насінням. Тобто кальцій необхідно додавати в бункер сівалки для добрив. Сірка потрібна рослині для формування білків. Для здорового розвитку сої сірка необхідна у такій же кількості, як і фосфор і магній. Під час посіву кількість сірки може становити від 30 до 67% від загального обсягу цього елемента, необхідного для сої. Магній – це є нейтральний елемент молекули хлорофілу. Він необхідний для фотосинтезу. Фотосинтез – це утворення органічних речовин з вуглекислого газу, води під дією світла. Скорочення кількості магнію обмежує асиміляцію СО2. Асиміляція – це процес засвоєння. Ну що ж, тепер ми поговоримо, як, коли потрібно вносити добрива та в який період. Соя починає поглинати необхідні для розвитку елементи з ґрунту досить рано. Щоб отримати високий відсоток врожайності, необхідно підготувати рослини ще на етапі цвітіння. Підживлення сої проводиться в три етапи. Це основний, передпосівний і підгодівля. Мінеральні добрива фосфор і калій для сої вносять восени, азот – навесні. Під час основного етапу добрива азоту необхідно внести в 2 рази менше, ніж фосфору. Якщо проводити підгодівлю азотом у великих кількостях на початку вегетації, то він не збережеться до фази цвітіння, а у даній фазі елемент вкрай необхідний, тому вносити його краще в формі підживлення. Соя також по-різному реагує на добрива, які містять фосфор. Це все залежить від кислотності ґрунту. Бачите, і знову ми приходимо до того, що потрібно аналіз ґрунту. Якщо аналіз ґрунту не проводився, ну є різні ситуації, чому не проводився, то приблизно вносять від 26 до 42 кг на гектар. Скажу вам так, що результати досліджень кількох способів застосування фосфору показали, що найкраще підходить для цього – це внесення фосфору у верхній шар ґрунту і в кореневу систему. Застосування даного елемента протягом довгого періоду часу призводить до накопичення його в ґрунті, а це вже знижує наступні дози внесення фосфору. Фосфор особливо необхідний на початкових фазах росту рослин – від сходів до кущіння. Цей елемент є важливий для великої кількості генеративних органів. Іноді фосфати розташовуються в ґрунті близько до насіння, але при цьому не впливають на них негативно. Переходимо до наступного елемента – калій.
Калій, який використовується у вигляді хлористого калію, може погано впливати на молоді сіянці. Тому калій рекомендується застосовувати під час передпосівної обробки насіння. Також калій потрібен у фазі формування бобів. Цей період рослини потребують даного елемента більше, ніж фосфору та азоту. Щоб отримати хороший урожай сої, необхідний також молібден. Такий поживний елемент потрібен, якщо ґрунт кислий, з pH 5,2 і нижче. Перед посівом ним необхідно обробити насіння. Проте молібден використовують як передпосівне добриво, ну і як підживлення також. Для передпосівної обробки використовують 150-250 грам на тонну насіння. Для позакореневого підживлення 50-100 грам на гектар. Під час висіву даної культури, тобто в день посіву, насіння також обробляють інокулянтами, тобто азотофіксуючою бактерією. У якості позакореневого рідкого підживлення рослин у період цвітіння і бутонізації використовують препарат на основі амінокислот. Його застосовують для поліпшення якості продукту. Ми можемо зробити висновок з даної теми такий, що норма мінеральних добрив для сої залежить від насиченості ґрунту корисними речовинами, а також від рівня запланованого врожаю. Зрозумійте, що застосування лише одного елемента підживлення може негативно позначитися під час вирощування даної культури. Використання добрив комплексно стабілізує і дефіцит, і надлишок корисних речовин. Під час вирощування даної культури тут важливо грамотний підхід до системи добрив для сої. Спосіб обробки бактеріальними добривами, внесення необхідних макро- і мікроелементів знижують хімічне навантаження на ґрунт, а також зменшують витрати енергоресурсів. Ви повинні розуміти, що підживлення добривом повинно бути комплексне, і просто вносити хаотично призведе лише до витрат та затрат даної рослини. Я вас запевняю, якщо ви визначите через аналіз ґрунту, які і скільки речовин вам потрібно, то врожаєм ви будете задоволені, а затрати на аналіз себе окуплять збільшенням кількості врожаю сої. Я дякую вам за перегляд. Кому було корисне моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові та корисні відео. Слава Україні! І до зустрічі в нових відео. Всім па-па!